Оце я не подбогами князів Острозьких. І Острозькій землі можливо було створення Острозької академії, в якій була сформована гуманітарна аура нашої нації. І тільки тут Бог благословив відродження Національного університету Острозької академії. І тільки з подеї Національного університету Острозької академії єдині поки що на всій території Східної Європи занесені в книгу рекордів Гіннеса. Національний проект «Книга рекордів України» нагороджує дипломом «Книги рекордів України» у зв'язку із встановленням рекорду України категорія «Масові заходи опис досягнення». Рекорд з наймасовішої дегустації меду зафіксовано на стадіоні Національного університету Острозька академія. Під час святкування Дня Національного університету Острозька академія 440 років з часу заснування першого вищого навчального закладу України та Східної Європи викладачі та студенти Національного університету Острозька академія, гості Дня університету приготували для дегустації 1560 штук корзинок з медом. Загальна вага меду під час дегустації складає 24 кілограми 600 грамів.